Рома, що такое це? Рамуль. Ромка. Дивись, що він творить. Показуй, що ти твориш. Поки показує крабіка. Бери, гуляйся. Він аж на бок, він на коліна встав. Диви. Ну, Рама, я не встиг. Я не встиг. Не встиг. Бабка, не встиг. Диви. Може, ми вже втомились? Так дай йому в руки. На, Ром. Рома, диви. Рома. Диви. Стоп, подивився. Диви, зараз подивлюсь. Ремулі. Мама. Я їсти хочу, мама. Да, знову не встиг. Не їми, а Ромка. Це йди їж тоді. Давай трошки сюди. Давай. Ого. Напал. Напад. На м'ячик. Все, точно, зав'язуємо.